Сумна звістка у День захисту дітей. Новий дитсадок у Сумах опинився під загрозою закриття. Такі висновки зробили після останньої санітарної перевірки. Керівництво закладу і батьки просто в шоці. Допомоги шукають у міської влади, та їх звернення лишають поза увагою. Чому міська влада дивиться на дитячі проблеми крізь пальці, дізнавалися наші журналісти. Це НВК номер 16, колишня 11-та школа, при якій цього року відкрили дитячий садочок. Три групи почали приймати малюків із початку березня. Комфортні відремонтовані приміщення милують око. Натомість дитячий майданчик неприємно дивує, адже тут його фактично немає. Три павільйони та купа піску насипано просто на землю. Це єдине, чим дітки мають можливість гратися щодня. Адже ні гойдалок, ні гірки у них на майданчику немає. В одній із груп на майданчику немає і піску. Замість розваг малеча може хіба що порпатись у землі. Вихователі кажуть, аби весь день не проводити отак, діти на прогулянці шикуються та ходять навколо будівлі НВК. Садочок відкрили тільки за умови, що нові майданчики незабаром встановлять. Але минуло 3 місяці, а замість гойдалок тут лише обіцянки. Керівництво і батьки б'ють на сполох, та їх прохань не чують ніде. До і міського голови, і до заступника, і до управління освіти ми ходили. На сьогоднішній день поки що питання не вирішується. Ціна питання нових майданчиків – 300 тисяч гривень. Нещодавно у НВК відбулася перевірка із Держсанепідемслужби. За її висновками, керівництво закладу порекомендували шукати кошти на майданчики, інакше садочок закриють. Щоб я, як керівник закладу, батьки, щоб ми вишукували кошти. Але крім бюджетних коштів, це комунальна установа, нам ніде взяти кошти ці. У нашому місті виділяються мільйони бюджетних коштів на створення і відкриття НВК, а 300 тисяч на майданчики чомусь немає. Ми передали запит до міської ради і чекаємо на їх коментар у наступних випусках новин. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.